А зараз у нас Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, чи ви з нами? Вітаю вас, слава Україні. Бачите, ну це не означає, що я хотіла бачити Сергія замість вас, тому ну таке вже це буває. Це означає, що у вас забагато роботи, і це дуже добре. Може бути і таке. Трохи сплутала, ну то нічого. Пане Петре, давайте поговоримо про те, яка ситуація зараз у Маріуполі. Ми дуже багато зараз говоримо про Харківщину, про Сумщину, говоримо про накопичення військ там і про певні там угрупування, маневри і так далі. Хотілося б почути от по Маріуполю, по тому напрямку. Чи фіксуєте ви накопичення там російських військ, перекидання, можливо, техніки? Так, фіксуємо, і думаю, що нам треба вже починати дивитися не лише на Харківщину і не лише на Сумщину, насправді, тому що, ну, якщо так брати, в попередні тижні, пару тижнів ми бачили, як вони перекидали з території Запорізької області, ну, можливо, це Херсонщина плюс Крим безпосередньо, тобто воно заїжджало у нас з Запорізького напряму все і рухалось безпосередньо в Ростов-на-Дону, там вантажилось на залізницею їхала на поповнення на Харківщину. Однак от приблизно з четверга ми це фіксуємо, що такий рух майже зупинився і не просто поновився, активізувався достатньо рух в інший бік. Тобто знову ми бачимо, як з території Російської Федерації в бік Запоріжжя їде велика кількість вантажівок, їдуть вантажівки з живою силою, їдуть вантажівки з боєкомплектами. По ночах вони знову перекидають техніку, яка стає на відстій по деякій і в Запорізькій області, і в Донецькій області. Ну, тобто це означає, що вони їдуть не в Бердянськ, та, наприклад. Тобто нема сенсу там десь на кордоні між Маріуполем і Бердянськом, умовно кажучи, ставати на ночівлю, якщо ти протягом години фактично опиняєшся там, де тобі треба. Ну, і крім того, наші люди зафіксували перекид техніки на залізницю, які відбуваються з Воронежа на Ростовщину. Ну, а потім з Ростовщини воно вивантажується, от саме рухається в Запорізькому напряму. Це може бути Запорізький напрям, це може бути якась ділянка на Запоріжжі, я маю на увазі, це може бути Херсонщина. Тобто, куди вона далі рухається, ми поки що не можемо стверджувати. Я думаю, що з часом, ну, принаймні, силами наших партизанів будемо пробувати це встановити. Але, ну, от сам факт зміни такого курсування, зміни потоку, ну, він дуже яскравий, тому що, повторюсь, до того це все їхало на Харківщину з різними новими позначками, різними дорогами, і воно діставалося. А от зараз фактично в бік Російської Федерації, тобто для поповнення на Харківщині і формування там якихось ударних підрозділів, ми цього не бачимо. Тобто росіяни, судячи за все, якісь мають там рішення на своїй ділянці фронту і повертаються до того, щоб ускладнити нам ситуацію безпосередньо вже на півдні. Ну і знову я б додав, що, ну, треба широко дивитись. Да? Оцей псо, який вони ганяли нещодавно, дуже дивне з того, що ми відкрили на Запоріжжі в дамбі шлюзи і намагаємося щось там затопити. Да? Ну, це з'являється не просто так завжди. Щось вони готують і до чогось не підійшли, або до чогось готуються, і ще це не здійснилось. Тому що, ну, виглядало це, власне, як фальшстарт. Оце почалось в п'ятницю, суботу, всю воно крутилось, і нічого не відбулося. Ну, можливо, це дійсно якийсь фальшстарт, якась зміна планів, тому що от прям це однозначно було по методичці, враховуючи ті джерела, звідки ми цю інформацію побачили, як вона розходилась, звідки її підхоплювали. Тобто це було не чиясь там вигадка якогось воєнкора, да, скажімо так, а от свідома пряма інформаційна операція, яка просто або ні до чого не призвела поки що, або поки що ми не розуміємо, до чого вона має призвести. Пане Петре, якщо говорити про техніку, то чи фіксуєте, чи зафіксовані якісь, я не знаю, можливо, нові зразки, якась модернізована техніка, те, що ви ще раніше не бачили? Ні, що такого новину немає. Там пару проривів ми бачили, що везли на Запоріжжя, а потім поверталися, їх везли на Росію. Ну, це, знову ж таки, не нове. Якісь мангалів супер, яких вони наварюють, теж вони ж їх не тягають. Ну, і, власне, з фіксації техніки взагалі все складно. Якщо з живого силу чи боєкомплекти, от вантажівки вони переганяють і фактично не ховаються, давно вже там або паливозаправники, а от техніку тягнуть не через місто. По-перше, це дуже, ну, якось об'їзними шляхами вони потрапляють. Просто ми фіксуємо її інакше. А от назад вони тягнуть вже пусті трали, і ми розуміємо по їх кількості, скільки було.
І, ну, власне, так вийшли на стоянки, вийшли на те, що тягнуть. Ні, нічого такого. Власне, якихось навіть танків сучасних нема. Здебільше це БМП, металиги, от така колісна техніка або гусенична техніка для підрозділів мотопіхоти, скажімо так. Нема. Новітньої якоїсь такої, от прямо, я би не сказав, що ми бачили. Єдине, що з нового, бо давно ми з вами не спілкувались, бачили ми це вантажівки от 40-тонні, і ми думаємо, що це вони ППО перевозять. Ну, не саме системи ППО, а ракети до ППО, бо такі вони дуже довгі, і в перший раз ми бачимо зелені, ну, не приховані цивільні вантажівки, а от саме військові вантажівки, такі дліномери, які рухались через Маріуполь на Запорізький напрям. Ну, думаємо, знову ж таки, повторюю, що це вони ракети якісь перевозили. Скоріше за все, для систем ППО, враховуючи, як ми їх виснажуємо атаками дронів, про які ми знаємо, про які не знаємо, про які говоримо, не говоримо. Але що, ну, майже щоночі їм теж там не солодко, і системи ППО спрацьовують по всій лінії, по всій ділянці, від, починаючи від Новоазовського району і заканчуючи, умовно кажучи, те, що ми точно знаємо, до Приморського району Запорізької області. Якщо говорити про ці полігони, знаєте, ми з вами теж коли спілкуємося, то обов'язково згадуємо, на полігонах поблизу Маріуполя в районі відбуваються якісь, можливо, ви спостерігаєте підсилені якісь тренування, те, чого ви раніше не помічали. Ну, не ви, а конкретно там хто може бачити це. Так, тренування відбувається, три полігони працюють. На щастя, четвертий там, і п'ятий поки законсервовані, але працюють. Знову, минулого тижня ми бачимо певне зниження активності використання ствольної артилерії, але воно є. Воно є, якщо вони використовували там полігон, здебільше, які ближче до міста, і все місце постійно чуло, що воно якось гучно, поки не розібрали, що до чого, то зараз використовують полігон, який знаходиться ближче до Тельмановського району колишнього. Він знаходиться на північний схід від Маріуполя. Там постійно вони тренуються, чуємо гармати системно. Але, ну, його активність теж спадає. Оце це приємно, що спадає активність. Це означає, ну, що в них є або певні проблеми зі снарядами, або вони зараз не готують підрозділи, які є артилерійськими. Мобілізація на якому рівні зараз? Чи спостерігаєте активацію її? Так, спостерігаємо. Активація, ну, це мобілізація в них на дуже цікавому рівні. Вони виконують вказівку по роздачі повісток, роздають їх достатньо активно в Маріуполі і в Маріупольському районі. Роздають здебільше це одночасно воєнкомати разом з ППСниками, цими ДАІшниками. Зупиняють автівки, роздають повістки, роздають всім, не лише маріупольським машинам, тобто всім абсолютно, хто рухається, кого зупинили, тому роздали. Тому це, от, здається, те, що їм сказали видати певну кількість повісток, вони їх видають і не сильно поки що контролюють зворотні. Однак, ну, це ж початок, да? Це ж, ну, крок за кроком вони рухаються до активізації. В такий спосіб, ми думаємо, що вони просто привчають людей, що вони отримують повістки, а, ну, наступним кроком буде те, що було свого часу в Донецьку, що вони виграбуть всіх чоловіків, які є на території Маріуполя на сьогоднішній день. Ну і що там, пане Петре, є охочі прям служити за російську армію? В лавах російської армії? Ну, великої кількості точно нема. Ну, є певні бовдурі, ясна річ, ну, вони скрізь існують. Да? Якби, ну, і на території України є такі, хто в російській армії хочуть служити. Ну, такий світ. А глобально ні, там просто інакша ситуація. Там же ж люди, ну, певною мірою зламали, да, можливість до спротиву. І приймають просто люди це як, ну, як повинність, як все буде добре. Ну і знову, знаєте, в них інша картинка. І навіть коли вони нас читають не в такої кількості, навіть як ми їх читаємо, або ті люди, які в нас намагаються там ухилитися, не знаю, я впевнений, що читають російських каналів набагато більше, аніж росіяни, які хочуть ухилитися, або люди в окупації. Тому в них інша картинка просто бою, лінії, фронту і так далі. От сьогодні з'явились кадри, я бачу, і стану в шпиталях на Білгородщині. Да? Таких картинок нам треба більше туди кидати. А що за картинки? Розкажіть нам, що за стан? Ну, забито в шпиталі, ну, там жах просто. Ну, в принципі, він і є жах. Їх втрати, вони ж не всі одразу в пакети. Да? Хтось потрапляє, кому виживати. І от, я так розумію, що з російського сегменту воно вискочило. Знімки того, що там відбувається, та велика кількість, і в якому стані ці росіяни. Якби для українського ока воно картинки приємні, але для того, хто має опинитись в російському війську, він має їх бачити. Я такого, чесно, давно не бачив. І це не лінія фронту, де загиблі, де до кадрів, які звикли вже, на жаль,
жаль, обидві сторони, і ми звикли, і Русня до того звикла. А це от саме зі шпиталя, і що відбувається, як приймають медики, яких не вистачає, да? Це от Белгород безпосередньо, і це, ну, якби, у таких картинах просто ми маємо їх демонструвати туди, як намного більше, особливо ті, хто працюють російськомовно, хто кого читають там, от просто в інформаційному полі маємо розуміти, що ми маємо переконувати, що від того, що росіяни просуваються, у того є ціна в першу чергу. І ціна – це людські життя, для яких для росіян взагалі нічого не варті. Тому які б там важкі ці картинки не були, вони постійно мають в нас бути присутні, щоб людина там, яка отримала повістку в умовному Маріуполі, Бердянську, Волноваху, там де завгодно, да, вона в першу чергу подумала, як їй втікти, а не до того, ну подумаєш, ну піду в армію, вони наступають і тиснуть Україну. Тому треба змінювати тікати, і напрямки. Пане Петре, буде примусова мобілізація. А хіба вона там добровільна, вона там і так примусова. Знаєте, знову ж таки, давайте розповідати про мобілізацію в Росії так, як вона відбувається. Ми постійно кажемо, що там, ну, вистачає бовдерів, які за гроші йдуть безпосередньо мобілізовуватись, да, укладають контракти. Це дійсно правда, але їх стає явно менше, враховуючи те, що розповідають мені наші люди, які знаходяться у тому числі на території Російської Федерації. Там навіть весь Санкт-Петербург і вся Москва заклеєна рекламниками. Ну, ви в Києві стільки не побачите реклами на рекрутинг, скільки її бачать росіяни безпосередньо в Росії. Це одна частина. Але там є дуже важлива частина, навіть, знову ж таки, в Москві, в Санкт-Петербурзі, ну, не знаю, в великих містах, да, в Ростов-на-Дону і так саме. Там бізнесу розсилають мобілізаційні завдання відверті. От вони кажуть, наприклад, твоє підприємство має забезпечити укладання 10 людей контракт цього місяця. Якщо ти не забезпечиш, як керівник укладання цих контрактів, ну, маєш певні наслідки. В Росії всі розуміють, які це наслідки. Тому там мобілізація так само примусово відбувається. За те, що вони там намагаються нас зараз критикувати, вони це, ну, роблять давно. Просто ми про це мало дуже розповідаємо, як на мою думку. Да? Бо складається, навіть в українці складається пересічного таке враження, що людина пішла просто, підписала контракт і опинилась в контракті. Ні, це не так. Там, ну, примус в чому? По-перше, оці строковики, яких точно немає на лінії фронту. Їх дійсно нема. Чому нема? Тому що їх примушують укладати контракт, він переходить із статуса в статуса. І от 18 там рочки в хлопцю, да, він уклав контракт, і він вже штурмовик там десь на Харківщині на сьогоднішній день у нас, а було біля Часового Яру, а потім спокійно виходить, каже, ні, строковиків там нема, і навіть російські ці розслідувачі, які там потрохи існують, да, не можуть докопатися до того, що дійсно, ну, нема строковиків на лінії фронту де юре, просто вони є там де-факто. Така сама історія з мобілізацією. Мобілізація нема, але людей постійно укладають контракт от примусом на підприємствах, які працюють на території Російської Федерації. Просто за 30 років вони настільки зламали і перетворили від громадян населення, що вони про це навіть не замислюються, що це дійсно примусова там мобілізація, що це геть інші історії від добровільного укладання контракту. Тому там процес дуже великий і дуже яскравий сам по собі. І нам точно з ним треба і розбиратися, і про нього, мені здається, більше прям окремо розповідати, як воно відбувається. Це трохи має заспокоїти і наших людей всередині країни, і зрозуміти, що те, що розповідають і закидають росіяни нам щодо нашої мобілізації, ну, не таке воно, як є в них. Та? Вони просто в такий спосіб відволікають увагу, в першу чергу, від того, що відбувається в них. Десь ми маємо діяти зеркально, і нічого страшного в тому немає. Ще хочу з вами проговорити новину, яку ми сьогодні, позитивну новину, яку ми озвучимо в наших ефірах, це про те, що новий рекорд, так? Про те, що дрон головного управління розвідки атакував об'єкт Росії, і це йдеться про відстань понад 1800 кілометрів. Дійсно, відстань непогана, так? Раніше такого не було. Бачимо, що пригорає у росіян, вочевидь, від такої інформації, так? Бо тепер же ж невідомо, куди може прилетіти. Давайте поговоримо загалом про сам цей атакований об'єкт, який знаходиться, це місто Орськ, це Оренбургська область Російської Федерації, це радіолокаційна станція дальнього виявлення. Чи відомо вам, як там, по той бік, на тимчасово окупованих територіях, зокрема, та й на Росії, сприймають ось такі, ось таку новину подібну? Чи роблять, ну, скажімо, на окупованих територіях ще такої новини немає. Ну, просто так, по-чесному. І в російському сегменті її теж майже вона не присутня. Скажімо так, потрохи вона от тільки починає просочуватися, але просочується дуже дивний спосіб.
Росіянам це дійсно от просто гур по носу стукнув на сьогоднішній день. І ну, ми ж всі не розуміємо до кінця, для чого нам наносити удар по цим Миралевськам, в принципі. Да? І ну, не моя справа, наприклад, в цьому розбиратися, для того є спеціалісти. Але от по іміджам Росії, по їх червоним лініям черговий раз просто вдарили. Але там ще є цікава ситуація з безпосередньо з РЛС, з, і по той, зокрема, по Орську, якою вдарили ми на сьогоднішній день. Тому що це ж станції раннього виявлення нанесення ядерних ударів, і вони, в принципі, от нам ну, ніяк особливо там не загрожують, тому що навіть наша війна відбувається геть на інших висотах, а в нас, на жаль, поки що нема такої зброї, якою би могли шарахнути по Росії на рівні того, як відстежують ці станції. Можливо, там з часом, не знаю, але ну точно не зараз. Але там є ще цікава ситуація, бо там днями наш президент давав інтерв'ю азійським ЗМІ в Харкові. І це відбулося одразу після того, як ударили по першій РЛС-кими по Воронежу, да? І по Армавір, та що називається. І росіяни розпочали свою теорію змов про те, що це все одна зв'язка, і в такий спосіб Україна з партнерами, ну не Україна, в них же Україна не присутня, да? Це завжди колективний Запад, от готує відкрити другий фронт на Азії. По азійському кордону і буде використовувати азійських мігрантів, які знаходяться на території Росії, ну як агентів впливу, і взагалі як армію, враховуючи ту кількість, яку їх знаходиться вже в тилу ворога, умовно кажучи. От вони тільки вчора це розганяли між собою, всі ці топ-фашисти російські інформаційні. А сьогодні ми б'ємо по цій РЛС, яка взагалі перекриває виключно азійську частину, і в комплексі з Армавіром вони залишаються неприкриті з точки зору нанесення ядерного удару. Я думаю, що сьогодні в них просто буде вибухати там з того, що дійсно вони будуть шукати, де на сьогоднішній день по азійському кордону Україна має піти в наступ, і з кимсь з партнерів буде спровокований такий наступ. Це призведе до чергових, мабуть, що чисток для заспокоєння мігрантів на території Росії. Ну, власне, в принципі, дестабілізація ситуації від такого удару, вона, ну, її ну, складно недооцінити от, насправді. Тому що це, оці РЛС, це дійсно червоні лінії, які були озвучені безпосередньо Путіним, безпосередньо всіми цими топ-чиновниками Російської Федерації, як ті, що якщо буде нанесено по ним удар, то відповідь країна, яка нанесе по ним удар, отримає ядерний удар. Ну, якби ми вже по-другій вдарили, я впевнений, що ніякого ядерного удару не буде і близько, навіть тактично. Тому це от дійсно просто, як то кажуть, да, носом по столу повозіть. Оце ми зробили, просто носом Путіна по карті Росії повозили оціми ударами. Ну і знову, ще дуже цікава річ, як на мою думку, не просто, що наш дрон пролетів таку відстань, а що він її пролетів на території Російської Федерації безкарно. Вони ніде його не збили. А що таке? А де оці С-400? Всі на фронті чи де? Можливо, в такий спосіб тепер росіяни будуть змушені витягувати свої системи ППО від лінії фронту і перекривати. Думаю, що не РЛС вони будуть перекривати, додатково перекривати Кремль та всі можливі місця перебування Путіна. Але ну, це ж непогано для нас. Це буде от оголяти фронт. Від того і нам буде легше наносити удар по лінії фронту. Як ну, ну і успішно долітаємо ми до Нафтобаз. Зокрема, по Нафтобазі в Орловській області вдарили дрони головного управління розвідки. Це теж свіжа новина, нічна атака буквально. Значить, влучили в об'єкт містечку Лівні. Є таке в Орловській області. І повідомляють про те, що дійсно були вибухи на Нафтобазі. І свого часу я теж, здається, у вас читала про те, що на тимчасово окупованих територіях, зокрема там в Маріуполі, фіксується збільшення чисельності бензовозів. Так? І, вочевидь, це пов'язане з ударами по нафтобазах Російської Федерації. Є зв'язок? Ну, безумовно, їм важко, і вони ж мають тягнути. Якщо ми бачили лише малі паливозаправники, то тепер бачимо і великі цистерни, великої кількості вони тягнуть. Ну, це дійсно має зв'язок. Паливо є паливо. Без паливо танк не поїде, як то кажуть. Да? Ну, воно має бути. Це по-перше. По-друге, треба десь зберігати. Тому що я розумію, що всі кажуть, ну, мені от я... Ясна ціль там цього удару по цій заправці, окрім того, там паливна база неподалік від цій заправці, можливо, дійсно не долітила, а збили, і він впав. Однак вони ж використовують ці ємкості для зберігання палива, тому що логістика є логістика. Да? І вони підтягують, у тому числі зберігають і на цивільних паливозаправках. Чому ні? Тому ну, нормально б'ємо, вибиваємо їх топливну систему, і це точно буде мати прямий вплив на лінію фронту.
Тому що ти можеш виробляти багато чого, можеш не виробляти багато чого, але це маєш десь зберігати і якось транспортувати. Якщо ми їх позбавляємо місць зберігання і ставимо під загрозу всі місця зберігання, ну це додаткове завдання, яке ти маєш оперативно вирішувати. Це дійсно непросто. І дуже хотілося б, щоб того було більше. Ну, наприклад, от на Маріуполі ми бачимо, що вони ці цистерни намагаються зберігати, ну, наприклад, на території комбінату Ілліча. Останнім часом десь вони шукають, де їх заховати в порт, тому що вони вже пішли розмову, що вони хочуть танкер все ж таки в Маріупольський порт загнати, щоб викачати і десь зберігати. І його ще немає в Маріупольському порту саме через те, що вони бояться, що або в порту прилетіть, поки він буде викачуватись, або вони не встигнуть його перепахувати, ну, сховати, і ми знайдемо, де і туди прилетить. Ну, тобто це таке задача з багатьма невідомими для росіян, які вони постійно мають вирішувати після наших отаких ударів, які вони іноді дрібними не здавалися. Тому в комплексній картині це виглядає все насправді дуже гарно. Оце і виглядає як війна і гра вдовгу, да? Ну, в грані в сенсі гри, а в сенсі розстановки фішок на карті. Будемо сподіватися, що ми виграємо в цій війні набагато швидше, аніж то думають росіяни. Ми згадали, пане Петре, про Маріупольський порт. Цікаво, в якому стані він зараз, чи він ожив, і чи є наміри у росіян, вочевидь, є там використовувати їх там для перевезення, порт має на увазі, для перевезення озброєння, зокрема. Так, є. Тут єдине питання, коли ми побачимо перший потяг з Ростову, який приїде в Маріупольський порт або з порту в Ростов, та, ну, в Маріуполь має на увазі. От як тільки вони запустять цю залізницю, порт заживе геть іншим життям. Ну, принаймні, вони знову ж таки до того готуються. Вони зробили багато на другому причалі, так званому, на других воротах. Це там, де вони швартуються. Вони навчились ховати суда в порту так, щоб їх складно було побачити зовні. Вони досить посилили систему охорони самого порту і всередині, і ззовні. Ну, мається на увазі, в принципі, попасти на територію порту, а потім ще попасти на ті причали, де, власне, працюють. Пане Петре, чи ви з нами? Петро Андрющенко з нами на зв'язку був і, сподіваюся, з'явиться просто зараз. Це радник міського голови Маріуполя. Якраз ми говоримо про Маріупольський порт і одночасно говоримо і про залізницю. До речі, було повідомлення про те, що залізниця, от саме про яку ми говоримо, яку будують як альтернативу Кримському мосту, вона наразі працює лише на одному відрізку маршруту і повноцінно не функціонує, але, вочевидь, найближчим часом це може статися. Пане Петре, повертайтесь до нас. Повертаюся. Продовжуємо про Маріупольський порт. Так, порт мріють, і з портом буде все погано, як запустять залізницю. По-перше, вони дуже хочуть, і він має дуже буде відігравати велику роль з точки зору військової логістики. Як тільки запрацює залізниця, ну просто чому? Тому що залізниця підігнав состав, ввечері вивантажився, на цей вистачає на сьогоднішній день потужності електрики, і не дарма вони почали використовувати балкери морські. Хто знає, у балкера там власні є, окрім того, крани, да? Ну це набагато швидше, скажімо так. Вивантажився, вигнав потяг, і все, ти шукаєш, де його шукати? На території комбінату Ілліча, там, де просто своє держава в державі, да, місто в місті, ну, неможливо це знайти, треба мати джерела свої. А тут дуже важливо, всі маріупольці, які працюють в порті, всі маріупольці, які працюють на тепловозах, які будуть задіяні, це, ну, ми не доб'ємося від них нічого, це зрада зрадна, абсолютно свідома співпраця з окупантами, їх небагато, але от вони винайшли достатньо спеціалістів для того. На тепловозу вистачає, а в порті все одно більшість на тих причалах працює росіян. Їх таки завозять вахтеним методом з Новоросійського, вони приїжджають, не довіряють нашим. Тому порт запрацює. І запрацює як цивільний порт, враховуючи те чистки і того, що відбувається на Росії на сьогоднішній день, оце перезавантаження їх влади, скажімо так, да? Враховуючи, що за порт відповідає Марат Хуснулін, ну, відповідає, власне, володіє їм по суті. І вони поїдуть і тепер можуть його використовувати набагато більше. Він
в переможцях і може робити що завгодно. Вони і до того робили що завгодно. Порт повний зерна, повний каоліну, повний руди чи вугілля якогось на сьогоднішній день. І все це потрохи вивантажується. Єдине, ми досі не зрозуміємо, на що ви їм приписки. Вони постійно розповідають про якісь суда, які виходять, але вони не виходять з порту. Але ну потрохи, от річка Море судів поки що цього року не було, а балкери вже були. Це означає, що вони перейшли на більший вантаж з одного боку, з іншого боку, це означає, що в них не вистачає вантажів на багато більший обсяг ну, судоплавства, скажімо так, да? Тобто змінювати. Тому думаю, що порт буде працювати цього року, на жаль, набагато активніше. І знову ж таки побачимо, що буде з врожаєм. Треба розуміти, що Мрад Хуснулін має більший вплив на сьогоднішній день. Не лише Маріуполь, він вже частину там Бердянська, Бердянського району привласник, зайшов на територію там Мілітопольського району. Він мріє привласнити, ну, через такі самі схеми, да, умовно кажучи, привласнити собі Су, яка знаходиться в Мілітопольському районі, в Кирилівську, це окрема там історія, туризм там хоче розвивати на повному серйозі і якби за окупацією має шанс на це. Тому це до чого, що він, я думаю, прибере все зерно, принаймні хоче прибрати все зерно, яке збирається на територіях окупованих Донецької і Запорізької областей, в свій карман, і тоді вони всі поїдуть через Маріупольський порт, а Маріупольський порт, на жаль, на сьогоднішній день може забезпечити такий обсяг вантажів. А от з військової точки зору, ну, знову ж таки, подивимось, поки вони частково бояться. Повторюсь, якщо буде запущена залізниця, яка не побудуть, вона змінить і оцінку, і ризики, і підходи щодо військової логістики в цілому, і по Маріуполю, і по всій лінії фронту, починаючи від Волновахи Вугледара, і далі до Пологів, туди в той бік, до Оріховського напряму. Цікаво, от ви згадали про врожаї. Куди все це буде вивозитися? От ви говорите про зерно, а зараз піде сезон. Ну, очевидь, фермери, так, які проживають на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Маріупольському районі, там поблизу, та й в самому Маріуполі, будуть кудись цього все це збувати. Які схеми будуть працювати в цьому році? Я думаю, такі самі. Ну, все воно їде до Ростову. Ну, знов, донецьке зерно, воно майже все вантажиться в Маріупольському порті і виходить з порту одразу завантажене. Воно йшло і в Ростов-на-Дону на перевантаження, йшло в Крим на перезавантаження, на інші суда більшої вантажності, власне. Все інше зерно, те, що ми бачимо, їх везуть автотранспортом, не заїжджаючи в порт, а не в Бердянське, а не в Маріупольське, безпосередньо в Ростовський, там воно завантажується. Ну, схема дуже проста. Воно виходить з порту якимось російським зерном, да, давайте так казати, а потім заходить в якийсь порт офшорний, і воно вже не російське зерно. Воно по дорозі там 300 разів перепродається, змінюються папери, і це зерно там, не знаю, сирійського, наприклад, походження, да, може бути цілком можливо. Раніше вони використовували порти в Сирії, не знаю, як зараз, як цього року буде. І за це відповідала, ну чому цього року може змінитися, за цю схему легалізації зерна відповідала не ФСБ, за це відповідала ГРУ Російської Федерації. Один з працівників ГРУ і депутат Держдуми до цього був залучений, Саблін, який приклався до окупації Маріуполя і сам є, по суті, маріупольцем. Свого часу в нас оця мразота народилася. От, вони заганяли в сирійські порти для того, щоб просто змінити прапор, змінити призначення цього зерна і змінити його походження через от маніпуляції паперами. Це можливо, це дуже складні схеми. Недарма Штати працюють над вторинним схемами, да, для тих, хто залучений до такого от схематозу. Але з цим дуже важко боротися насправді, і тому що дуже важко відстежувати. Недарма все зерно, яке виходить з порту Маріупольського, наприклад, там вимкнені транспондери, і ми навіть не знаємо, яке судно, якщо не побачили його на власні очі, потім не ідентифікували, яке судно, яка назва судна, кому воно належить, що воно вийшло з порту. Тому схем насправді багато, і не лише, це ж стосується насправді не лише зерна, це стосується і гліни нашої, цього каоліну, це буде стосуватися там металопродукції, наприклад, ну з металопродукцією важко, там інші є штампи, за якими можна ідентифікувати. Скажімо так, давайте, все те, що під санкціями, не під санкціями, і все те, що неможливо ідентифікувати по вантажу, звідки воно, да, нема там клейма на нього, чи якось марки, чи чогось, воно виходить з території Російської Федерації через Чорне море от в такий самий спосіб. До речі, наші друзі Туреччини
Туреччина частково теж іноді до цього дотичні, поки воно там проходить ці суда. І на цьому були факти. От нещодавно ми з Анлісі Мірсковій розмовляли. Да, це окремі історії, це окремо треба створювати, знаєте. Прям наші підрозділи з пошуку, воно працює на журналістському рівні, на активістському рівні. Mm-hmm. Я впевнений, що десь працює на рівні аналітиків наших спецслужб, але мені здається, прямо от ми маємо якусь окрему службу разом зі світом вже створювати, ставати лідерами, пушити цю тему і боротися з цим, тому що ну це ж не кінець, на жаль. Дякую вам, дякую, що підсвічуєте ці теми і що говорите з нами про це і з нашими глядачами. З нами Петро Андрющенко був на зв'язку, радник міського голови Маріуполя. Побачимось в наступних ефірах.